З військовослужбовцем з Бердянська Геннадієм Колесником попрощались у Михайлівському Золотоверхому соборі Києва. Боєць на позивний Підкова загинув 7 червня, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. За словами сестри Світлани, як старший сапер, він розміновував територію перед наступом. Із 2015 року Геннадій Колесник служив у полку «Азов», був нагороджений нагрудним знаком «Сталевий хрест». 30 квітня йому виповнилось 50 років. У полеглого захисника залишилися двоє синів та дружина. Про це повідомили у Бердянській міській військовій адміністрації. Пам'ять земляка прийшли вшанувати й бердянці, які нині мешкають у столиці. Не скажу, що дуже близько, але ми були знайомі. Чоловік, який воював з першого дня війни, натушник. І з першого дня пішов воювати також. Ми з ним не були особисто знайомі, але він віддав життя за кожного з нас, щоб ми могли просто дихати, просто бачити небо, сонце. Дякуємо йому, він наш герой. Поховали Геннадія Колесника на Алеї Слави Лук'янівського кладовища столиці.